Її батько родом із Харкова, мама з Полтави. Вона народилась в Ташкенті. А живе в Ізраїлі. Її назвали на честь голівудської актриси, а вона стала письменницею. Діна Рубіна – автор численних оповідань, есе і романів. Авторка скандального твору про єврейські таємниці «Синдикат» вперше побувала в незалежній Україні з творчими вечорами. Побачити і почути гостроязичну літераторку пощастило і нам. А ось тепер і вам декілька яскравих цитат від Діни Рубіної просто зараз. Вы знаете, с тех пор, как к нам в 4 А-класс вошла учительница русского языка и сказала: «Дети, слово «Харьков» пишется с мягким знаком», я поняла, вот моя ниша. Російськомовна письменниця ізраїльського походження, зірка журналу «Юність» та лауреант багатьох літературних премій, що встигла отримати оглушливий успіх в Амстердамі, Вашингтоні, Єрусалимі та Берліні. Діна Рубіна – любителька повторювати. Письменник – це рентген, який просвічує все. І дійсно, коли слухаєш цю неймовірно харизматичну жінку, здається, світ з усіма його парадоксами давно перестав її дивувати, але подарував дуже специфічну, іронічну мудрість, що і стала головною візитівкою майстрині слова. Прийшла така дівчинка, крепка, такая девица, румяная такая девушка с веслом, действительно хорошо убирает, но языкатая. Вот она мне говорит: одни книги пылищу собирают. Я говорю: а вот вы придите в субботу и поработайте пылесосом. Она говорит: субботу? А ты что, шаббат не держишь? Я говорю: ну это же вы будете работать, а не я. А ты еще и хитрожопая. Авторка скандального роману «Синдикат», який викрив багато єврейських таємниць та ще 40 популярних книжок, перекладених багатьма мовами світу, на власному літературному концерті у Дніпропетровську влаштувала справжню феєрію. Було і галасно, і смішно, і інтимно. Незважаючи на повний зал людей, було важко утриматися від враження, що у якусь мить ви залишаєтесь письменницею сам на сам, ніби за дружньою розмовою у кав'ярні. На очередной встрече с учащимися очередного ПТУ мне посоветовали из зала кончать трепаться, а лучше прошвырнуться вместе на сквер, выпить пивка. Я прозрела. Калейдоскоп емоцій прихильниця гострого слівця своїм шанувальникам подарувала завдяки уривкам з власної прози, кумедним житейським історіям та, звісно, відповідям на записки з питаннями прихильників, яких, до речі, надійшло чимало. Молодих авторів Діна Рубіна надихнула незвично. Мовляв, секрет успіху – це талант, помножений на посмішку феї. Многі писателі приходять з інтернету, да, і починають там з блогів, потім вони пишуть на каких-то, є якісь серйозні сайти, там Проза.ру, наприклад, і постепенно, от Захар Прилєв, пришел в литературу из интернета. Всякое бывает неисповедимое пути творчества, знаете, всякое бывает. Не дивно, що окрім творчих питань, українську публіку цікавило ставлення письменниці до подій на сході України. Популярна авторка відповіла щиро: «Ви питаєте мене, що я думаю про ситуацію в країні? Відповім так. Я тут, значить, я з вами. За мудрість, а також теплий душевний вечір дякуємо вам, Діно». Як вам подобається тот Арнольд? Що, він опять в новому костюмі? Какой костюм? В пятницу похоронили. Так что вы меня спрашиваете, ли он мне нравится? Ну как вы оцениваете поступок?